Епідемія пішла на спад. В чернігівських лікарнях згортають ковідні відділення і починають приймати всіх без виключення пацієнтів. Про це йшла мова на нараді у муніципалітеті. На сьогоднішній день вся допомога сконцентрована в другій міській лікарні, в інфекційному відділенні цієї лікарні. Всі інші заклади, в тому числі і друга міська, приступили вже до надання планової медичної допомоги, як терапевтичного, так і хірургічного профілю. Якщо буде потреба знову збільшити кількість ліжок для пацієнтів з коронавірусом, то це зроблять негайно, зауважив Владислав Кухар. Загалом же зараз у місті 438 осіб, станом на 14 червня хворіють. З них у лікарнях 41 людина. Попри такі обнадійливі показники, чернігівців все ж просять не розслаблятися. Краще поберегтися і максимально дотримуватися карантинних обмежень. Маска, дистанція, миття рук. Стосовно вакцинації, то місто має у своєму розпорядженні три види вакцин. Щеплення відбувається згідно дорожньої карти МОЗ. На сьогоднішній день майже 11 тисяч щеплено первинно і вже майже 2 тисячі щеплено другим протоколом. Очільник Чернігова також вже отримав другу дозу препарату проти ковід і звернувся до містян, аби вони не нехтували цією можливістю захистити себе від важкого перебігу захворювання у випадку зараження ковід. Я би просив все-таки звернути увагу, більше розібратися в усій наявній інформації мешканців Чернігова і все-таки максимально вакцинуватися. З міського бюджету нададуть технічну підтримку, простіше дофінансують діяльність комунального підприємства «Шкільне», яке забезпечує харчуванням школярів міста. Воно, в тому числі через дистанційне навчання, яке внесло корективу в їх роботу, понесло збитки. 1,5 мільйона гривень збитків, все просто викинуті гроші, якби. Ну, це вже для нас такі чутливі речі. Там мільйон, і ми не можемо щось корисне зробити в місті вже. Саме тому міський голова дав доручення управлінню охорони здоров'я та освіти тісніше взаємодіяти та, передбачаючи чергову хвилю коронавірусу і необхідність карантину, заздалегідь планувати роботу підприємства «Шкільне», аби воно не закуповувало занадто багато продуктів, які довелося б просто викинути у смітник. Підняли на нараді і тему будівлі, в якій знаходиться РАЦ. Подивитися, які там служби сидять, їх треба пересадити, знайти місце. А ЗАГС все-таки, я не проти попереднього рішення, щоб два перші поверхи були готель, а третій поверх був, скажімо, конференц-зал. Ну, ми втратимо просто це приміщення, і сьогодні воно, скажімо, ну так, якісь там функції виконуються, ну, значить, треба ці функції перенести на інші адреси і, ну, більш якісно використати це приміщення. Нагадаємо, що попередньо міський голова мав розмову з керівницею північно-східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Наразі будівля в оренді Мін'юсту, але там коштів на її реставрацію немає, тому відомство пропонує віддати приміщення під інші задачі, а всі церемонії перенести, до прикладу, у міський палац культури, де всі послуги реалізовуватимуть на партнерських з містом засадах.